Кубок Європи зі спортивної ходьби відбудеться в Івано-Франківську. Спортивна першість запланована на травень 2015 року. У ній візьмуть участь скороходи з понад 30 країн Європи. Європейська федерація легкої атлетики вже затвердила перелік бігових доріжок. Це вулиця Незалежності на ділянці від Шухевичів до Франка. Організатори стверджують, даний турнір буде наймасштабнішим за останні роки спортивним форумом в Івано-Франківську. Враховуючи той факт, що ми географічно дуже добре знаходимося в центрі Європи для багатьох країн, ми якраз сподіваємося, що 11-й Кубок Європи 2015 року буде наймасовішим Кубком Європи за історію його проведення. Тестові випробування розіграшу кубка відбудуться під час традиційного легкоатлетичного турніру «Вечірній Івано-Франківськ», який стартує у жовтні цього року. Представники федерації стверджують, обласний центр має всю необхідну інфраструктуру, аби провести турнір європейського рівня. Іноді ми чуємо питання, а чи до цього зараз нам? Ми впевнені, що саме до цього, тому що це і є реальні кроки в напрямку тієї європейської інтеграції, про яку говорять. Це і є реальна можливість спростувати багато ідеологічних штампів, які нам нав'язуються. Організатори європейської першості зі спортивної ходьби вже оголосили конкурс на кращий єврокубковий талісман, дизайн марки та конверта змагань. Переможця обіцяють урочисто нагородити цінними призами. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на Важі.